Вистріл в голову? Яка причинна основа цих результатів? Причинна основа якраз і заключається в реформуванні власне національних галузевих економік, структур, формування основ стабільного демократичного суспільства, формування основ верховенства права і так далі, і так далі, і так далі. Чи не здається вам, що сьогодні Україна цікава Європейському Союзу виключно як енергетичний партнер? І чи на цьому не закінчиться інтерес Євросоюзу до України? Ні, не тільки, безумовно. Хоча це одне, можливо, із чутливих питань на сьогодні, про яке говорить практично кожен європейський президент, кожен день, кожна влада європейська. Я думаю, що країна, у якої 48 мільйонів громадян, країна, яка найбільшу площу займає в Європі, приваблива для Європейського Союзу дуже багатьма факторами. Коли 80% газу, який отримує сьогодні Європа, це транспортна місія України, то це очевидно. Очевидно, фактор немаловажний. З одної сторони є монопольна присутність Росії із своїми пропозиціями по енергоносіям. З іншої сторони є монопольна пропозиція Заходу по купівельній спроможності. Це унікальний покупець. Але з третьої сторони є й можливості України, якими ми не спекулюємо, якими конструктивно пропонуємо використати як одній стороні, так і друзі. У цьому є суть, я переконаний, майбутнього у контексті європейської енергетичної політики. Тому що, власне кажучи, її в такому форматі, як ідеалізовано визначеному, що це є європейська енергетична політика, не існує. Зараз ситуація енергетична в Європі дуже загострилася. Чи не зросла, на ваш погляд, різко геополітична вага і роль України? І як можна уникнути помилок в цій ситуації, оскільки вважається, що помилки в геополітиці енергетичній можуть завдати серйозного удару по суверенітету України? Безумовно, роль української присутності в тому, що ми називаємо європейський енергетичний ринок, стає досить важливою. І не тільки України, і тих країн, які займаються транзитом, також, я б сказав, і інших країн. Тому тут дуже важливо мати продуману національну політику у цьому питанні. Найкраще було б глобальна відповідь по українських можливостях – це інтегрувати українську місію, українську роль, український ресурс в те, що ми називаємо європейський оптовий енергетичний ринок. Для того, щоб не допустити помилок фатального порядку, Україна повинна тяготіти у відповідях на те, які перспективи використання української енергетичної системи, транспортної системи, я сформулював би дуже коротко. Це інтегрування до колективних методів організації енергетичного ринку. Це все буде відповідати інтересам України. Віктор Андрійович, ви переконаний прихильник НАТО. Чого не скажеш про українське суспільство? Більше того, багато людей взагалі різко проти вступу. Вас, як главу держави, не стримує це у вашому прагненні таки вступити до Альянсу? Ми не з того кінця починаємо. Я є переконаний прихильник формування реальних основ української національної незалежності. Ми повинні почати цю дискусію з розмови, який є безпековий інтерес України. Як зберегти свій суверенітет? Як зберегти свою цілісність? Як зберегти лінію кордону? Це є актуально для нас? Звичайно, актуально. Який спосіб відповіді на це запитання? Їх небагато. Я не буду перелічувати, на мій погляд, другорядні. Я б сказав, лише один і головний. Яку відповідь дає на свою безпеку політику кожен народ Східної Європи? Одну. Він тяготіє до європейської колективної моделі
оборони і безпеки. І своїм досвідом показує, що стремитися вибудовувати тільки самодостатню національну безпеку і оборонну політику в сьогоднішньому часі неможливо. Яка модель безпеки найкраще може захистити український суверенітет? Відповідь формується дуже просто. Ми повинні зрозуміти всю логіку дій наших партнерів, наших сусідів, які в аналогічному питанні довірилися основам колективної безпеки і сформували відповідні доктрини. Тому я хотів би сказати, я є прихильник колективної моделі оборони і безпеки як українських інтересів, так і других європейських країн. Це є ключове. На чому вже формуються вже подальші кроки? А що потрібно робити Україні, щоб вона забезпечила реалізацію такої формули? Це формула не моя як президента. Це формула закону України про основи національної безпеки і оборони. Я є виконавець цієї доктрини. Я не можу проводити іншу доктрину, тому що є національний закон. Закон, за який проголосувало майже 400 народних депутатів. 360, здається, 2 народні депутати. Це конституційна більшість. Другими словами, це норматив, який на рівні конституційної більшості прийнятий в цій країні. І що, президент повинен говорити, що він декларує іншу політику? Ні. То, скоріше, давайте не спекулювати цими нюансами. Я звертаюся до політиків. Бо я розумію, чому тема розігрується НАТО. Не з метою пошуку відповіді, яка безпекова політика для України найбільш надійна. А користуючися, знаєте, тим колосальним активом дезінформації, який ще залишився від попередніх часів, коли суспільство взагалі не було інформоване про основи безпекової політики, коли воно взагалі не долучалося до формування основ національної безпекової політики, воно було гвинтиком. Немає консолідації у коментарях щодо американської системи ПРО в Європі. Різні коментарі звучать. Яка позиція офіційного Києва, яка позиція вас як глави держави? Мова йде про систему оборонних заходів. Не стратегічного нападу на когось і формування нової загрози для когось. А йде питання про те, чи Україна солідарна є з країнами, які розвивають оборонну модель своєї політики, які стають більш гідними у захисті від можливих потенційних інтервенцій. Це право народу. Це право держави розвивати свою оборонну політику або приймати інтегровані участі в розвитку оборонної політики. Це не політика протистояння, це не політика нової загрози для когось. Це достатньої обороноздатності своїх національних інтересів. Тоді виникає питання, чому Україна повинна судити якусь націю, народ, за те, що вона приймає, власне кажучи, коректне рішення. Це перше. Нам треба добре розмежувати стратегічні загрози і питання оборонної оригінальної ініціативи. По-друге, у нашому активі повинна бути чітко зафіксована позиція самих країн, на території яких ці засоби розміщуються. Щоб ми коректно виходили до поваги їхніх інтересів. Це немаловажно. Офіційної відповіді ні одної, ні другої країни немає. І тому сьогодні розпалювати у Києві відповідь на те, як ми відносимось, вибачте, поки що некоректно. Чесно кажучи, я хотів би рекомендувати від імені офіційної влади не робити цих кроків, доки не буде пройдений відповідний етап проведення переговорів, консультацій, доки ми формально не поставимо це питання на розгляд і не приймемо формального рішення.
Пане президенте, давайте тоді поговоримо, хто буде реалізовувати зовнішню політику. Зараз у нас фактично немає міністра закордонних справ. На ваш погляд, можливий компроміс між президентом та кабінетом міністрів, з огляду на те, що, давайте говорити щиро, є певні розбіжності. Компроміс можливий? Ні. Перше запитання – компроміс в чому? Другими словами, є 5 кандидатур, компроміс в 3-й, 4-й треба шукати кандидатурі. Ні, так не стоїть питання. Варіантів немає. На сьогодні варіанти не обговорюються. Є фігура, біля якої йде постановка питання. Тепер, чому вона така ускладнена? Одна сторона каже, що президент повинен ще раз висловити мотиви. І вчорашні розмови з прем'єр-міністром, і раніше, коли ми торкалися цього питання із політичними силами, ми виходили з того, що кандидатура Огриська – це кандидатура, яка відповідає, я б сказав би, табелю дипломатичного працівника Міністерства закордонних справ України найвищого рангу. Людина, яка працює першим заступником. Людина, яка обізнана в основах сьогоднішньої політики. Людина, яка працювала послом у багатьох країнах. Людина, яка знає декілька мов. Людина, яка введена в українську політику багатьох останніх років. Але, очевидно, для декого цього недостатньо. Ключовий аргумент, чого недостатньо? Недостатньо одного – ручного впливу на міністра. Або, другими словами, мова йде про узурпацію чергової ділянки зовнішньополітичного спектру, який не належить до компетенції, у даному випадку, Кабінету міністрів. І звідси йде дискусія. Тому я б хотів би дискусію привести у площину. А чому не Огриська? Чому не Огриська? Це що, не відповідає Конституції, закону? Це є порушення, кінець-кінцем, морально-етичних і других вимог до людини, фахових моментів і так далі. Чому не Огриська? Президент України ніколи не буде джерелом нестабільності в цій країні. Але що стосується тих ігрищ, які відбуваються на полях, які належать до виключної компетенції президента, я хочу ще раз сказати, що у цих питаннях завжди заключне слово буде за президентом. Ми вам дуже дякуємо, Віктор Андрійович, за таке відверте інтерв'ю, детальне, відверте і цікаве. Дякую. Дякую вам. Я приєднуюсь до подяки. Дякую, пане президенте. Хай вам щастить. До побачення. На все добре. У цій бібліотеці усе по-справжньому. Тепер ви хранитель цих сокровищ. І все працює. Я поймаю цю машину. Поймаю. Хто б міг уявити, що професія бібліотекаря така захоплива? Сейчас залежу на это дерево. І така дивовижна. Пригоди Гаррі Поттера – просто дріб'язок порівняно з життям бібліотекаря. Субота та неділя о 20 на ICTV. Бібліотекар. Ми хочемо, щоб ви з нами пограли в невеличку гру. Мисливці. Прикінчить його. Жертва. Така гра за їх правилами. Твого батька було убито. Тільки йому ця гра невідома. Схоже, в нас ще одне полювання. Відкрий очі на ICTV Жан-Клод Ван Дам у бойовику «Важка мішень» у п'ятницю о 19:30. Генеральний партнер показу – торгова марка «Доппельгерц». «Доппельгерц» – сила двох сердець. Спонсор показу – сироп від кашлю доктора Тайса. Ви займаєтесь своїми справами. Артрофон візьметься за ваші суглоби. Артрофон – лікування захворювань суглобів.
Мої вітання прибічникам каналу ICTV. От здавалося, просте повторення по колу. Весна, літо, осінь, зима і знову весна. А все одно кожного разу настання чергової весни сприймається як велика приємна несподіванка. Ну майже як прогноз погоди після новин. До речі, саме прогноз погоди на завтра, 15 березня, ми зараз абсолютно несподівано і розглянемо. Отже, переважно мінливо хмарною та зовсім сухою буде наступного дня погода у західних областях України. Північно-західний вітер буде помірним 5-10 метрів за секунду. Температура вночі коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів, а в день від 7 до 12 градусів, помітно вище нуля. У Карпатах вночі буде від мінус 3 до плюс 2 градусів, а в день навпаки – від мінус 2 до плюс 3 градусів. Дуже схожою на західну буде метеоситуація, що організується завтра на півночі України. Небо буде мінливо хмарним, помітних опадів не спостерігатиметься, а вітер буде північно-західним 5-10 метрів за секунду. Вночі температура буде від мінус 2 до плюс 3 градусів, а в день від 4 до 9 градусів з позначкою Прилз. Невелика хмарність без будь-яких опадів прикрашатиме наступного дня життя на сході України. Переважно північно-західний вітер буде цілком помірний, а стовпчик термометра покаже вночі від 4 градусів морозу до 1 тепла, а в день від 4 до 9 градусів помітного тепла. Спонсор погоди – Артрофон. Лікарський препарат Артрофон покращить стан суглобів без відриву від роботи, сім'ї, навчання та відпочинку. Артрофон зупиняє процес запалення та перешкоджає дегенеративним змінам в суглобах. Препарат запитуйте в аптеках. Загалом малохмарне небо творитиме завтрашню метеокартину у південному регіоні. Опадів тут не очікується, а північний вітер буде 5-10 метрів за секунду. Температура вночі триматиметься в межах від мінус 3 до плюс 2 градусів, а в день від 7 до 12 градусів життєрадісного тепла. Втім, за будь-якої погоди ми пам'ятаємо про те, що Doppelherz Active Omega 3 – це ефективний захист судинта серця від впливу шкідливого холестерину та профілактика атеросклерозу. Препарати від німецької торгової марки Doppelherz Active – це якість, перевірена часом. Мінливо-хмарним небом та повною відсутністю опадів потішатиме завтрашня погода кримчан та гостей півострова Крим. Вітер буде північним помірним, а добова температура буде 5-10 градусів тепла. Невелика хмарність спостерігатиметься завтра також і над більшістю областей центральної частини України. Тут в цілому буде сухо. Північний західний вітер матиме швидкість 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі буде в діапазоні від мінус 2 до плюс 3 градусів, а в день від 4 до 9 градусів відчутною позначкою плюс. Але якщо в такий погожий день дошкулятиме кашель, вам допоможе сироп від кашлю доктора Тайса. Сироп від кашлю доктора Тайса містить тільки природні компоненти. Завдяки дії подорожника та масла м'яти, сироп доктора Тайса ефективно лікує кашель у дітей і дорослих. Сироп доктора Тайса – кращі ліки від кашлю. Мінливо-хмарне небо без будь-яких опадів визначатиме загальний настрій завтрашньої метеоситуації у столиці України. Вітер буде головним чином північно-західний помірний. Температура вночі триматиметься від 1 до 3, а в день від 6 до 8 градусів вище нуля. Ось така погода обіцяє бути завтра, 15 березня. А щодо приємних несподіванок, то весна – це саме та пора року, яка на них і спеціалізується. І однією з них буде ось таке зовсім неочікуване побажання. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові! Спонсор показу – сироп від кашлю доктора Тайса. Генеральний партнер показу – торгова марка «Doppelherz». «Doppelherz» – сила двох сердець. Бракує часу на власне здоров'я, смачна їжа впливає на фігуру. Фабрика схуднення до ваших послуг. Вперше в Україні. Тільки у нас ви отримаєте кваліфіковану допомогу від провідних фахівців, які зроблять вашу фігуру ідеальною. Найкращий спосіб швидкого схуднення спеціально для вас. Не шукай інформацію, отримай її просто зараз. Зателефонуй на номер 322 та обери потрібний тобі розділ. Де б ви не були, фабрика схуднення завжди поряд. 322. Фабрика схуднення.
Вау! Лама! Стильна та прикольна! Задоволення для очей! Насолода для тіла! Лама! Емоцій без меж! Вау! Лама!